За словами начальника групи підводного розмінування Святослава Стасюка, такий снаряд важить близько 400 кілограмів, а сама бойова частина – 100. Чоловік розповідає, приземляються по-різному, тож глибина занурення теж різна. Відповідно, і час, витрачений на знешкодження, завжди відрізняється. Боєприпас, який ми приїжджаємо, він лежить зверху на поверхні, його набагато простіше відпрацювати, знищити, чим боєприпас, який зайшов на глибину там, до 2 метрів, до 1,5 метра. Тому що його треба розкопувати і розкопувати дуже акуратно, допустим, касетні боєприпаси, щоб, не дай Бог, бойова частина касетного блоку там не розкрилася. Разом із піротехніками на виклики виїжджає фельдшер-рятувальник. Олена Булгатіна каже, в професії вже 3 роки. На щастя, на практиці застосовувати вміння та навички не доводилось. Виїжджаю з хлопцями для надання першої медичної допомоги. Тобто, в нашій професії бувають різні травми, механічні, бувають кровотечі, міновибухові травми. Тому я тут поряд з ними постійно. За словами Святослава Стасюка, на розмінування снарядів після обстрілів російськими окупантами виїжджають 3-4 рази на тиждень. Буває, ми в день, коли виїжджаємо з важкою технікою, то їх скоріше відпрацювати. Це якщо їде екскаватор, то ми, звісно, ним працюємо, відкапуємо, і набагато швидше буває, по-різному теж, там 2-3 боєприпаси в день може він працювати таких, якщо є важка техніка. Зі знищенням саме цього снаряду в піротехніки виникли складнощі. Роботи тривали до самого вечора. Тому що він зайшов на дуже велику глибину, і за цей час, поки він знаходився там, були проливні дожді, і його залило, і він зайшов в глину. Виходить, він зараз, його пересувало туди ще більше. І от зараз дуже важко його звідти дістати, тому що до бойової частини треба відкопати глину. Вона відкопиться по сантиметру, по 2 сантиметри. Ось така воронка залишилась від снаряду, який влучив поблизу високовольтних ліній електропередач, але не розірвався. Тож спочатку сапери перетягнули вибухонебезпечний предмет в більш безпечне місце, а вже потім знешкодили. Загалом за час війни піротехніки ДСНС здійснили 148 виїздів і знищили 1112 вибухонебезпечних предметів, 1712 набоїв і 19 кілограмів вибухонебезпечної речовини, виявлені у різних населених пунктах Запорізької області. Про це повідомляють у прес-службі головного управління ДСНС в Запорізькій області. Карина Галунова, Віктор Петрович. Новини на Суспільному. Запоріжжя.